що люблю кизил. Чому? Тому що він кислий, а я солодка. І виходить така кисло-солодка суміш. Цю пані в українському вбранні звуть Олена Щербань. Вона приїхала із селища Опішні Полтавської області. Окрім кизилу, привезла виноград, баклажани, вишню та сливу. На фестивалі Олена розповідає про народні традиції, бо має із собою книгу про українську культуру харчування. А ще готує качану кашу. Це обрядова весільна страва на Полтавщині. Рецепт дуже простий. Берете пшонину, берете яйця і берете борошно. Борошно, пшоно і яйця. Звичайно, потрібні вмілі ручки, якими я буду качати 3 години, і потім будуть горошини. А Лариса Хлевнюк приїхала із Мелітополя. На столі виставила патріотичну консервацію. Усі слова та фігури вирізані із овочів. Візерунки із моркви, квіти – то солодкий перець. Український герб із кабачка. Аби приготувати 3 банки таких помідорів, Лариса витрачає 4 години. Каже, найскладніше даються слова. Складність состоит в тому, що потрібно вирізати таким образом, чтобы не срезать ни одну букву, чтобы целое слово было. И потом уложить, чтобы оно осталось вот так. Біля ядки із патріотичною консервацією зупиняється чимало запоріжців. Серед них і Тамара Кривоносова. Каже, помідори не лише гарні, а й смачні. Бо так казав її син, учасник АТО Віктор Кривоносов. Коли мій син був в АТО, йому прийшла консервація саме від пані Лариси. І вони були дуже такі раді, задоволені. Це підняло їх дух, бо оці написи «Слава Україні», «Україна понад усе», їм було смачно і тепло на душі, бо про них тут пам'ятають. Смакують українським військовим і запорізькі волонтерські вареники. Активістки готують їх просто неба. Вареники варимо з картоплею, з капустою. Будуть ще з вишнями сьогодні солодкі на пару. Вареники ми варимо, заробляємо гроші на потреби 55-ї артбригади. Ми варимо вареники з любов'ю, намагаємося передати домашнє тепло для наших воїнів. У зону АТО відправлять і приготовлено на фестивалі квашену капусту. Допомогти кухарям тут може кожен охочий, бо пропорції для рецепту великі. Нам необхідно 150 кг капусти, 5 кг моркові, соль, огірці. Умовна площа Маяковського була поділена на декілька зон. Можна було не тільки перехопити чогось смачного, а ще й взяти участь у якомусь майстер-класі. Галина Павлів вчила запоріжців розмальовувати гарбузи. З них вона створює ляльок. В неї є образи із літературних персонажів чи за народними традиціями. А є і історичні постаті. Колись, кажуть, були такі гарбузи, робили з цих гарбузів для дітей лялечки. А моя мета трошки вже вагоміша – не робити примітивні ляльки, а показувати історію, минуле України через етнографію, через етнографічну іграшку, через ляльку, показувати вбрання. Фестиваль тривав 2 дні. Усю консервацію, зібрану під час заходу, організатори роздадуть. Цього разу відправлять різносоли та джем вихованцям будинків родинного типу, в інтернати та воїнам, які зараз стоять на передовій.